Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Єднаємося з Ватиканом, з Папою Франциском, де він за хвилину розпочне молитву «Ангел Господній». Разом з паломниками в цей рік віри є дуже важливо, цей рік віри для кожного християнина, щоб дійсно поглибити свою віру, свої відносини з Господом. Тому також ці зустрічі з Папою є великою допомогою для кожного з нас. Пригадуємо, що, власне, ці дні церква переживає в особливий спосіб, молиться за померлих, за душі, які в чистилищі, коли відвідуємо кладовище. Також Папа 1 листопада відвідав кладовище в Ірану, там була урочиста Євхаристія, а потім також він молився на цьому кладовищі. Також 2 листопада він зійшов, це було більш приватне, до криптів під Ватиканською базиліку, молився за своїх попередників. А зараз вже слухаємо його слова. Дорогі брати і сестри, доброго дня! Сторінки Євангелія від Луки в цю неділю розповідає нам, що Ісус на своєму шляху до Єрусалиму увійшов у місто Єрихон. Це останній етап шляху, який резюмує сенс усього життя Ісуса, який є присвячений шукати і врятувати загиблих овець з дому Ізраїльового. І коли він наближається до мети, тим більше навколо нього зустрічаємо ворожості. Тим не менш, те, що відбувається в Єрихоні, одне з найрадісніших подій, про яку розповідає святий Лука, навернення Закхея. Це людина, він є втраченою овечкою. Він був погоджений, відлучений, тому що митар, начальник митарів у місті. Приятель, якого ненавиділи, злодій і експлуататор. Так, він такий був. Наближився до Ісуса, ймовірно, через свою погану репутацію. А будучи невеликого зросту, лізе на дерево, щоб побачити вчителя, який проходить. Цей жест назовні трохи смішний, однак висловлює внутрішній акт людини, яка намагається бути вище натовпу, щоб мати контакт з Ісусом. Захей сам не розуміє, чому він це робить. Навіть не сміє сподіватися, що він може подолати відстань, яка відокремлює його від Господа. Думав тільки побачити його мимохідь. Але Ісус, коли затримується близько дерева, кличе його по імені. Закхей, зійди, скоріше, бо сьогодні потрібно мені бути в тебе в домі. Людина невеликого зросту, знехтуваний усіма, є далекий від Ісуса, як втрачений без імені. Але Ісус кличе його. І його ім'я означає дуже гарне значення. Закхей означає «Бог
пам'ятає. Це дуже гарно. Бог пам'ятає. І Ісус увійшов у дім Захея. Тим самим викликає критику всіх жителів Єрихона. І в той час, тому що багато критикувалось таких людей. Тому що скільки добрих людей є в місті, а він прямо до митаря. Так, тому що він загинув. А Ісус каже, сьогодні для цього будинку настало спасіння, тому що і він є сином Авраама. У будинку Захея, в його домі, з того той день повертається радість, тому що прийшов Ісус. Немає професії чи соціального статусу, немає ні гріха, ні злочину в будь-якому роді з покоління, які можуть стерти з пам'яті серця Бога, навіть і одного з його дітей. Бог пам'ятає завжди. Не забуває жодного з того, кого створив. Він батько. Він люблячий батько, завжди пильно чекає, щоб відродилося в серці його дітей бажання повернутися додому. І коли він достерігає це бажання, semplicemente accennato e tante volte quasi inconsciente. Скільки разів не усвідомлюємо, але коли отримуємо його пробачення, наш шлях стає, як повернення, стає преображеним. Я говорю до тебе, якщо ти маєш в своїй совісті щось важке для тебе, те, що не розумієш, затримайся трохи. Думай про те, що хтось про тебе чекає, ніколи не забуває про тебе. І це є твій батько, це є Ісус. Вчини так, як Захей, вилізти на дерево, щоб отримати пробачення. Не будеш, можу тебе запевнити, не будеш розчарованим. Ісус ніколи не втомлюється пробачати. Це є Ісус. Брати і сестри, також і ми дозвольмо, щоб Ісус покликав нас по імені. У глибині душі, щоб почути Його голос, сьогодні потрібно мені бути в Тебе. Я хочу затриматися в Твоєму домі, тобто в Твоєму житті. Тому приймімо Його з радістю. Він має міць змінити нас, може змінити наше серця, перемінити камені серця в серце тілесне, може звільнити нас від егоїзму і зробити наше життя як дар любові. Це може вчинити Ісус, має міць. Дозвольмо, щоб Ісус на нас поглядав. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, раба Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословений плід лона твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твою благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його осягнули славу Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пам'ятаємо про померлих, вічне спочивання даруємо Господа, світло віковічне, нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене, тепер і навіки. Допомога наша від імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить Отець і Син і Святий Дух. Дорогі брати і сестри, вітаю з любов'ю всіх римлян, а також присутніх паломників. Особливо сім'ї, парафії і групи з багатьох країн світу. Вітаю віруючих з Лівану і тих з міста Мадрида. Вітаю юнаків з Петрозіно, також кандидатів до миру помазання з Флоренції, також молодь з Кунею, також паломників з Наполя, Салерно, Венеції, Нардо і Галіполі. Всім бажаю вам гарної неділі і смачного. До зустрічі. Con il consueto saluto di una buona domenica di un buon pranzo il Santo Padre ha concluso. Дорогі брати і сестри, сьогодні папа пригадав нам, що Бог ніколи не втомлюється пробачати. Це правда, яку церква проголошує, яку нам потрібно кожній людині. Також можемо пригадати цю молитву, яку ми молилися 1 листопада, зовсім недавно. Просимо тебе, щоб завдяки цим численним заступникам ти щедро обдарував нас жаданим пробаченням. Церква, якби вкладає нам цю молитву в ці уста, сьогодні папа її пригадує, те, що найбільше людина жадає, це те, щоб Господь нам пробачив. Але також важливо приймати це пробачення, відкриватись, приймати з вірою, дійсно змінювати свої вчинки, своє мислення, свої емоції, почуття. Також
Пригадуємо, що завтра, 4 листопада, Папа Римський очолить у Ватиканській базиліці святу месу за кардиналів та єпископів, які відійшли на протязі останнього року. Тому запрошуємо вас о 13:30 також на цю месу за померлих кардиналів. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!